Українці почали масово хворіти. Період міжсезоння провокує розвиток захворювань. Як берегтися від застуди? Про це у сюжеті. Більше шансів захворіти у людей, які багато працюють і мало відпочивають. Здоровий сон робить організм міцнішим, кажуть імунологи. Тому у період міжсезоння у першу чергу слід дбати про розпорядок дня і не оминати увагою збалансоване харчування. В першу чергу це акцент у харчуванні на фрукти, овочі, ягоди, тобто продукти, які містять достатню кількість вітамінів. Ну і, звичайно, кисломолочні продукти. Справа в тому, що саме кисломолочні бактерії, які є у цих продуктах, допомагають теж активувати ту частину нашого імунітету, яка локалізована по ходу кишечника, а це, ну скажімо, десь до 2/3 нашого імунітету нашого організму. Сил організму додадуть загартування і перебування на свіжому повітрі. Однак починати загартовуватися краще у теплий період року. У період міжсезоння загострюються хронічні захворювання. Здебільшого страждають від цього дорослі і люди похилого віку. Компенсація – це переведення в неактивний стан, тобто і попередження загострень, тому що, на жаль, як правило, у міжсезоння загострюються і хронічні запальні процеси, і певні захворювання, які стосуються метаболізму і обміну речовин. Не варто вважати щеплення від грипу панацеєю від усіх осінніх застуд. Тобто ми можемо зараз провести щеплення від того ж таки грипу. Але насправді в період міжсезоння грип, як правило, викликає вірусні ураження дихальних шляхів надзвичайно рідко, а в той же час циркулюють десятки інших вірусів. Це і найрозмаїтіші аденовіруси, риновіруси, РС-віруси і так далі і тому подібне. Віруси того ж самого парагрипу. Від них немає щеплень, тому насправді немає варіантів вакцинального захисту. Тобто тільки такі от неспецифічні варіанти стимуляції імунітету, вони є дієві. Не варто також використовувати медичні препарати для профілактики простудних захворювань, каже Ігор Господарський. Хоча вони широко рекламовані, імунітету не допоможуть.